Віктор Ющенко. Дорогий литовський народе, дорогий мій друже, пане президенте Адамкусе, вельми шановні друзі, дорога громада, слава вам, литовський народе, слава тобі, вільна і прекрасна Литво. Вітаю вас від імені вашого брата, українського народу. Я дякую за люб'язне запрошення бути сьогодні з вами. Тут, на кафедральному майдані Вільнюса, я маю честь вітати тисячоліття країни і народу, що дуже близькі моїй рідній Україні. Тут серед вас чути голос держави, яку творили король Міндов і великі князі Гедемін і Вітовт. Тут дух видатної культури, що в унікальний, неповторний спосіб поєднує в собі балтійську, слов'янську родину і об'єднує світи Північної, Центральної, Східної Європи. У кожному вашому великому імені спокійне світло, тепла і мудрості вашого народу. Брангус Литовос Жмонес. Мано брангус бічулі, поне президенте Адамку. Юсу королішкусу з дідінібес. Діже гербимос, гербими колегос, поньо сирпонай. Свяйкену Литовос Таута. Ти гівоя лисва, грежі Литова. Свяйкену юс, юсу бролю, Україну Ставутос варду. Аж дікою уж малону поквітіма, бути шендін союміс. Ча Вільнюс аркікатедрос айшти, аж тарю гарве свяйкінти су тукстантмечу шалі ір таута, курос іра лабай артімос мано гімтої Україної. Ча юсу тарпе, аж гриджу балса вальстібес, курос су корімуй пасішвінте каралюс Міндовгас ір дідії кунігайшій, Гедемінас вивітавутас. Ча двася шловінгос культурос, курія унікалю непокартоємо буду сусілія Балту ір славу шеймос, сусівінія Шаурес, Центрініс ір риту Європос пасаулій. Кеквінамя юсу дідінгеме вардя, рамі швеса, юсу таутос шилумос ір шмінтєс швеса. Тут у Вільнюсі панує найважливіше – дух свободи. Звідси, наприкінці 80-х років минулого століття, прийшов потужний визвольний імпульс, який підірвав Радянську імперію. Ваш виступ пробудив всю Україну. Ми завжди були поруч і завжди будемо разом. Наші зв'язки столітні, їхні великі символи – це поступи Гедеміна і Вітовта, Романа і Далина, Любарта і князів Острозьких. Тут, у вашому вільному місті, жили великі сини України – Мелентій Смотрицький, Святий Йосифат Кунцевич і юний Тарас Григорович Шевченко. Це не просто знаки, це приплетіння доль, які з глибокою шаною згадують перед лицем нашої спільної тисячолітньої історії. Попереду нова доба, новий час. Ми творимо його разом, як належить людям, чий світогляд єдиний, чистий, заснований на спільних духовних, демократичних і європейських цінностях. Ми разом будуємо спільний простір демократії, безпеки і процвітання. Зв'язок, що міцніє між Балтикою і Чорним морем. У цих процесах Литва є одним із визнаних лідерів. Кажу слова найвищої поваги до великих змін і здобутків, досягнутих вами, і до натхненної європейської місії, яку сьогодні втілює ваша держава. У місії демократії, свободи, партнерського порозуміння і протистояння будь-яким замахам на нашу суверенну волю Україна є разом з вами. Дорога Литво, ти прекрасна країна свободи, світлого, благословенного народу. Україна вітає тебе зі святом. Ірча вільнує, вішпотавує той, косера свербявуся, лайсвес двася.
iščia, praeito amžiaus 80-ųjų metų pabaigoje atėjo galingas išlaisvinimo impulsas, sugriovęs Sovietų imperiją. Jūsų proveržis pažadino Ukrainą. Mes visada buvome drauge ir visada būsime kartu. Mūsų tarpusavio ryšiai skaičiuoja šimtmečius. Jų didingi simboliai – tai Gediminas ir Vytautas, Romanas ir Danilo, Liubartas ir kunigaiščiai Ostrogiškiai. Čia, jūsų laisvajame mieste, gyveno didieji Ukrainos sūnus – Meletijus Matrickis, Šventasis Juozapatas Kuncevičius ir jaunas Tarasas Ševčenko. Tai nepaprasti ženklai, tai persipinė likimai, kurios su gilia pagarba prisimenu mūsų bendros 1000-metės istorijos akivaizdoje. Prieš akį nauja epocha ir nauji laikai. Mes kūrėme jos kartu, kaip dera žmonėms, kurių pasaulyje žiūrė vieninga, tyra ir pagrįsta bendromis dvasinėmis, demokratinėmis bei europinėmis vertybėmis. Mes kartu statome bendrą demokratijos, saugumo ir klestėjimo erdvę, vis labiau stiprėjantį ryšį tarp Baltijos ir Juodosios jūros. Šiuose procesuose Lietuva yra viena iš pripažintų lyderių. Sakau aukščiausios pagarbos žodžius jūsų iškovotiems dideliems pokyčiams ir pasiekimams, bei įkvepiančiai europiniai misijai, kurią šiandien įkūnyje jūsų valstybė. Šioje misijoje demokratijos, laisvės, partnerių tarpusavio supratimo bei pasipriešinimo bet kokiems pasikėsinimams į mūsų suverenę laisvę misijoje Ukraina yra kartu su jumis. Brangi Lietuva, tu nuostabi laisvės bei šviesios ir palaimintos tautos šalis. Ukraina sveikina tave su švente. Україна любить і шанує тебе, дорога Литво. Ми знаємо, що ця любов і повага завжди будуть взаємні. Зі святом, Литво! Зі святом, дорогі друзі! Дякую за увагу. Україна, мілі і гербі тебе, брангі Литва. Ми жінуме, кад ші мейле і погарба висада бус абіпусе. Сушвенте, Литва! Сушвенте, мілі бичулі! Ачу!